Привіт усім друзям чотирилапих! З вами програма «В хаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить. Про породу найрозумніших собак у світі – бордер-колі. А у рубриці «Рейтинг» покажемо топ-5 найпопулярніших чотирилапих. Тож не пропустіть, буде цікаво. А тепер давайте знайомитися з породою, яку називають ейнштейнами, через її гострий розум. Вважається, що предками бордер-колі були північні вівчарські собаки, які охороняли стада оленів. Після прибуття разом з вікінгами на британські острови цих чотирилапих схрестили з місцевими вівчарками. Назва бордер-колі виникла від місцевості походження породи – горбистій прикордонній області між Англією та Шотландією. Найбільш поширена з усіх колі, бордер по сей день виконує свій споконвічний обов'язок – пасе овечі отари. Нині ці чотирилапі посідають перше місце в рейтингу найрозумніших собак світу. Вони не лише дисципліновані, а й вірні друзі протягом всього життя людини. Такову хату зустріти вулицями нашого міста можна вкрай рідко. Однак ми знайшли господаря, який не встояв проти краси цих улюбленців. В сім'ї дуже довго батьки хотіли завести собаку, але в якийсь час сестра вперше якось купила цуценя, і це був саме бордер-колі. Вона чогось для себе так обрала, вона читала статті в інтернеті, вона виявила, що бордер-колі – це найрозумніша собака і може брати участь в якихось змаганнях. І от тут ціла пригода була, і відправили це цуценя потягом з Одеси десь. Воно їхало, потім з коробки десь вилізло, потім цим потягом шукали це цуценя. Але коли батьки побачили цю породу, як вона себе веде, то вони загорілися саме бордер-колі. Ніяких інших варіантів, треба було шукати саме бордер-колі. І я так почав через інтернет зондувати, хто займається цією породою, хто її продає, хто вирощує. Ну, зупинився на одній заводчиць, і там ми придбали цю собаку. Фоксі – чотирилапа улюблениця Ігоря. За 3 роки стала для нього не лише домашнім вихованцем, а й справжнім компаньйоном. Таким же другом бордер-колі є і для дітей. Ця порода відрізняється своєю витривалістю до ігор. Собаки, вони люблять дітей. От, що стосується бордер-колі, це чиста правда. Тобто, якщо є дитина, вона може її пробачити, якщо вона їй наступить на хвоста, десь скубоне, ну, вона відійде, але потім так же доброзичливо буде гратися з цією дитиною. Вона дуже швидко розуміє правила поведінки сім'ї, і якщо вся сім'я дивиться за дитиною, то вона переймає цю форму поведінки і також починає дивитися за цією дитиною. Якщо це навіть стосується інших тварин, якщо, наприклад, у вас є домашній кіт, і вона бачить весь час, що йому забороняють там на кухні залазити на стола, то будьте певні, якщо у вас не буде на кухні, а вона з котом залишиться на кухні, вона буде слідкувати, щоб кіт цього не робив. Кінологи всього світу визнають цю породу як найрозумнішу. Про бордер-колі навіть говорять, що вони живуть, щоб працювати. Взагалі, цих чотирилапих можуть використовувати скрізь – і як охоронців, і як нянь, і просто як домашніх вихованців. Бордер-колі – це така порода, яка дуже відрізняється від всіх інших пород. Тобто, якщо інших собак під час дресування там притискають, давлять на них, то з бордер-колі це не проходить. Це така собака, якій треба забезпечити останню емоцію дуже позитивно. Тобто, якщо навіть ви на неї там нагримали, то обов'язково, якщо вона виконає команду, її необхідно похвалити. Іначе вона стає такою засмученою і одразу втрачає інтерес до цього всього. Що стосується тренування, вона дуже швидко схоплює правила, які виконують інші собаки. Тобто, якщо йде навчання в стаї, можна сказати, коли багато собак, вона дуже швидко вчиться на прикладі інших і сама переймає форму поведінки і розвиває їх навіть. Фоксі енергійна, активна та наполеглива, вухата та хвостата. Вона часто бере участь у різних змаганнях, зокрема аджиліті. Вже має певні нагороди. Під час тренувань до однієї із таких спортивних подій трапилась така цікава історія. Є деякі снаряди, на які собаки, яких собаки дуже бояться, якщо з них впали. Наприклад, бум.
собаки бояться висоти, якщо падають з буму, їх потім дуже довго треба працювати над ними, щоб вони пересилили цей страх. Що стосується Фоксі, одного разу ми з нею бігли і вона впала з вузького бума. Я сам ще не встиг зорієнтуватися, як вона розвернулася і знову забігла на цей бум. Без всяких команд, тобто для неї це було таке, як справа честі, що ли. Нині кількість бордер-колі у нашій країні постійно збільшується. А які ж є іще популярні чотирилапі вихованці, дивіться зараз у нашій рубриці «Рейтинг». Недосвідчена в породах людина може подумати, що такса виведена з декоративною метою. Але насправді такси – це активні, енергійні і неймовірно кмітливі тварини. Собаки цієї породи обожнюють тривалі прогулянки, активні ігри з господарем та іншими тваринами, а тому з ними не вдасться занудьгувати. Також такса буде корисною для мисливців, адже завдяки тонкому нюху вона здатна вистежити зайця або барсука і навіть витягнути їх із затишної нірки. Четверте місце. Мопс. Мопс є однією з найдавніших порід, яка раніше насолоджувалася комфортом і розкішю королівських палаців, а також можливістю поніжитися на колінах членів стародавньої китайської королівської сім'ї. Мета, з якою люди заводять собі цих створінь – престиж, а також створення в оселі позитивної і веселої атмосфери. Мопси готові подружитися з будь-ким, хто здатен надати їм достатньо уваги і розважити пса веселими іграми. Третє місце – німецька вівчарка. Невибагливі і працездатні німецькі вівчарки брали участь у багатьох війнах і спецопераціях. Нині це найпопулярніша порода, яка допомагає незрячим людям і яку використовують у поліції. Порода дуже цінує взаємодію з господарем і тривала прогулянка, вивчення команд і активні ігри з можливістю як слід побігати, покусати іграшку або пограти в перетягування канату будуть найкращою нагородою для німця. Друге місце – чихуахуа. Чихуахуа – це найменша порода в світі і найстаріша порода в Мексиці. З 1850 року місцеві торговці зрозуміли, що продавати цих маленьких собачок туристам може бути вигідною справою. Порода швидко знайшла величезну популярність серед приїжджих гостей країни і була вивезена в Сполучені Штати. На відміну від багатьох службових порід, весь секрет чихуахуа в унікальних якостях характеру. Вони досить прості в догляді, їм потрібно мінімум фізичної активності і зовсім небагато корму. Перше місце – йоркширський тер'єр. Йорк – одна з найменших, найдорожчих і грайливих порід, а ще він не линяє. Раніше тер'єри брали участь у полюваннях на лисиць, борсуків та інших дрібних тварин, але з часом втратили свої мисливські навички і стали домашніми декоративними песиками. Нові команди порода засвоює дуже легко, а от фізичне навантаження для цієї тварини варто обмежити. Незважаючи на те, що бордер-колі дуже добре піддається тренуванням і ладнає з дітьми, поважаючи при цьому господаря, за нею потрібно правильно доглядати. Щоб чотирилапа була здорова, потрібно вдало підібрати її раціон, як і зробив це Ігор. Зараз, коли вона вже мама, ми даємо їй побільше кальцію, у неї вже і цуценята, тому потрібно давати більше кальцію, творог, сметана. Також, ну, але не багато, бо жирна. Крім того, сама порода вона може їсти як сухий корм, так і якийсь натуральний. Ну, звичайно, найкраще годувати кашами, якимись вітамінами. Обов'язково необхідно давати вітаміни. Це в будь-якому віці, а особливо, коли у собаки є цуценята. Бордер-колі обожнює виконувати різні трюки. Про витримку, дисциплінованість та талант цих чотирилапих дивіться зараз у наступному ролику. Bye.
Якщо раніше ви ще вагалися, чи насправді бордер-колі найрозумніший собака, то тепер беззаперечно переконалися у цьому. Адже енергії, витривалості та розуму нашої сьогоднішній героїні Фоксі можна лише позаздрити. Для сім'ї це найкраща собака, бо це в першу чергу собака-компаньйон. Тобто, якщо ви чимось займаєтеся в сім'ї, якщо у вас є діти і чимось займаються, взагалі собака ця буде поруч завжди і брати участь в усіх роботах. Взагалі це дуже позитивні емоції, коли в сім'ї є такий жвавий пес. Що стосується, чи варто її тримати в квартирі, то тут така справа, що собака дійсно активна, її треба вигулювати, тобто принаймні 2 рази 45 хвилин в день, причому, що вона не просто гуляла, а бігала. Але в квартирі вона не робить якийсь безлад, вона швидко розуміє правила в сім'ї і дуже стримано себе веде. Бережіть своїх домашніх улюбленців та пригощайте постійно їх чимось смачненьким. А з вами була програма «В хаті та хвостаті». Дивіться нас за тиждень.